Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У цьому випуску дивіться про таке. У церкві святого апостола Петра в Тернополі встановили найбільшу в Україні різдвяну шопку. Цього року привезли нам нову, таку, скажімо, такий новий сюжет. Це буде називатися «Млин». Сьогодні в Тернополі завершився екомарафон 2.0. У заключний сьомий день учасники акції вдома відбирали і сортували одяг для малозабезпечених сімей. Перш за все, в нас будуть приходити до вибору ті родини, які знаходяться в складних життєвих обставинах. По співпраці з міським центром соціальних служб ми завжди маємо таких на обліку. У церкві святого апостола Петра в Тернополі встановили найбільшу в Україні різдвяну шопку. Цього року її доповнили механічним повітряним млином. Про це розповів і єродиякон цієї церкви Юст Гомза. За його словами, висота шопки 30 метрів, ширина 50. Це церква святого апостола Петра. Тут встановили різдвяну шопку, яка складається з двох частин – Вифлеєму і Єрусалиму. В тій частині, яка називається селище Вифлеєм, де народився Ісус Христос, стараємося встановити такі сюжети або ж фігури, які ближчі до сільського середовища. В частині Єрусалим знаходиться також місто, в якому, як ми знаємо по біблійному переказі, не знайшлося місця в заїзді. І тому ми це показали якби також головну подію, яка відіграла роль в цьому народженні Ісуса Христа. У різдвяній шопці понад 20 мініатюр і більше сотні біблійних персонажів, розповів єродиякон Юст Гомза. Тут є ковчег, ангели, які сповістили про народження Спасителя, три царі, свята вечеря, змонтоване селище на пагорбах. Також встановили повітряний млин. Цього року привезли нам нову, таку, скажімо, такий новий сюжет. Це буде називатися «Млин», який символізує таке, якби, наше сільське, ну, на тим, чим займалися люди в селі. Цього року вперше було поставлено цей млин з рухомими частинами, з яких по боках будуть виходити, показуватися фігурки. З одного боку буде майстер або, скажімо, той, хто працює на млині. Зверху буде виходити фігурка, яка, як ми називаємося, лялька, яка чистить комін. І з другої сторони також господиня цього, яка також займається робить якісь певні роботи на цьому млині. Тернополянка Надія Карашівська розповіла, що подивитися на шопку приходить щороку з сином Максимом. Найбільше мені подобається те, що все в шопці, всі деталі рухаються. Тече водичка, рухаються всі макети. Це дуже цікаво, дуже захоплює погляди діток. Приїжджає дуже багато до нас людей. І ми з задоволенням на всі свята і кожної неділі приходимо в цю церкву. Тернополянка Івана Воробець каже, що востаннє різдвяну шопку бачила 5 років назад. На мою думку, тоді шопка була набагато більшою. Тут були живі звірі, було дуже цікаво, так я тоді ще була дитиною. Цікаво було подивитися на всі ці скульптури, всі витвори. Зараз вона є трошки менше, і мені здається, для діток було б більше цікаво, як були звірі живі. Але також і дуже гарно, і для людей глянути, як було колись, на мою думку, дуже цікаво. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відкриють різдвяну шопку опівночі 7 січня під час різдвяного богослужіння, повідомив єродіякон цієї церкви Юст Гомза. За його словами, діятиме вона до 15 лютого. Вперше її встановили в церкві святого апостола Петра в 2005 році. Спроєктував і виготовив шопку отець Косма. Тернопільський тристоронній годинник отримав нагороду за перше місце за кількістю сканувань QR-коду серед іноземців в Україні. Про це розповів директор туристичного інформаційного центру Тернополя Тарас Ковальчук. За його словами, це щорічна премія найпопулярніших визначних пам'яток України за версією харківського проєкту «Мо.Інфо». Цього року на перше місце вийшов Канів.
Ми на другому місці, але ми маємо перше місце в Україні по кількості сканувань іноземцями наших табличок. Загалом у цій кількості сканувань більше 15% іноземців – це найбільший показник в Україні. І, в принципі, ця нагорода показує ефективність роботи нашого туристичного центру, привабливості туристичної нашого міста, ну і, звичайно, привабливості тристороннього годинника як одного з топових цікавих об'єктів нашого міста. Тарас Ковальчук показав, як сканувати табличку на тристоронньому годиннику. Таблички в нас високотехнологічні, вони мають два можливості сканування. Крім того, що ми читаємо візуально українською, англійською мовою, шрифтом Брайля, є можливість NFC-сканування. Відповідно, воно дає можливість переходити на сайт, на якому вже на всіх гостинних мовах – російська, англійська, українська, німецька, китайська, французька, турецька – описується інформацію про наш тристоронній годинник. Також є можливість через сканування QR-коду також автоматично переходити на сайт. МОІнфо – це харківський проєкт, за допомогою якого можна відсканувати QR-коди на пам'ятках України та дізнатися про них інформацію на 9 мовах. Він почав діяти 23 серпня 2016-го. Сьогодні в Тернополі завершився екомарафон 2.0. У заключний сьомий день учасники акції вдома відбирали і сортували одяг для малозабезпечених сімей. Про це розповіла ініціаторка акції Ольга Гордієнко. За її словами, до екомарафону долучилися близько 30 тернополян. Це приміщення громадської організації «Бабіко» в Тернополі на вулиці Федьковича. Сюди учасники екомарафону 2.0 в останній день акції приносять відсортований одяг. Усі учасники екомарафону «Тернопіль 2.0», які долучаються, вони знають код до під'їзду, де вони можуть залишити зібраний одяг, для того, щоб ми потім його відсортували і забрали. Учасники екомарафону приносять пакети, складають в під'їзді, а далі організатори акції переносять одяг на другий поверх в кімнату «Бебіко». Оксана Павелко, волонтерка цієї громадської організації, розкладає дитячі речі. Це одяг з дівчинки, 2-3 роки, навіть пакет, здається, підписаний. Так, підписаний, 2-3 роки одяг, і просто ще переглядаємо, щоб пересвідчитися, чи це дійсно одяг даної категорії дітей. Ті, хто приєднується до такої акції не вперше, дотримуються встановлених організаторами вимог. Всі навчені, що треба взуття чи одяг приносити, помити, чистенький, добротний, щоб хтось міг ним скористатися. І от бачите, нам прийшли такі гарні взуття зимове на дівчинку, чобітки і навіть досить в такому гарному стані, що дитина ще може походити сезон або й два. Одяг, який принесли учасники екомарафону, роздадуть сім'ям та одиноким людям після Різдва. Перш за все, в нас будуть приходити до вибору ті родини, які знаходяться в складних життєвих обставинах. По співпраці з міським центром соціальних служб ми завжди маємо таких на обліку, які приходять, вибирають щось для себе, щось для своїх дітей. Скажу, що багато і батьків Бебіко користуються таким одягом, ще можливим, що можна носити і вибирати. Щодо дорослих, то в нас є єднання поколінь, соціальна ініціатива, де теж є потребуючі завжди люди, яким потрібен одяг теплий. В останній день екомарафону 2.0 до нього приєдналася Ірина Барна. Вона – викладачка на кафедрі геоекології Тернопільського педуніверситету. Жінка каже, що підтримує екологічні акції від соціальної ініціативи «Єднання поколінь» та громадської організації «Бебіко» не вперше. Я думаю, що ми всі живемо в соціумі, де є люди з різними потребами. Ми можемо мати щось більше, хтось може мати менше. І якщо ти можеш поділитися, привнести якусь частинку, знаєте, тепла, любові, то я за це. І тому я беру участь в подібних акціях. Стартував екомарафон у вівторок, 24 грудня. Тоді учасники годували безпритульних тварин залишками їжі зі свого столу. У середу вони купували ялинки в горщиках. Тоді до акції долучилися 5 учнів та 2 вчителів Тернопільського правового ліцею номер 2. Вони придбали ялинки, щоб висадити їх після новоріччя біля їхньої школи.
У четвер учасники екомарафону вимикали на ніч всі прилади, окрім холодильника. А в п'ятницю вони виготовляли новорічні іграшки та прикраси з домашніх матеріалів. В суботу вечеряли при свічках, а в неділю учасники акції не користувалися гаджетами. Щоб приєднатися до екомарафону 2.0, потрібно було висвітлювати зроблене в соціальних мережах з хештегами «Екомарафон Тернопіль 2.0», «Тернопіль Екосіті», «Файне без пластику». Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція відбувалася за підтримки міської ради та соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Це другий екомарафон, перший був у травні цього року. Тоді учасники збирали сміття, користувалися екогорнятками та екопакетами, не їздили громадським транспортом. На дорогах Тернопільщини сьогодні працював 51 піскорозкидач. 77 людей розширювали узбіччя доріг. Про це повідомила речниця обласної служби автомобільних доріг Юлія Лебедюк. За її словами, проїзд державними дорогами області забезпечений. Також на Тернопільщині є місця для зупинки вантажівок. Знайти інформацію про них можна на офіційному сайті обласної служби автодоріг. У новорічну ніч в Тернополі курсуватимуть 8 автобусів і 2 тролейбуси. Про це повідомила керівниця прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, з 23 години 31 грудня і до 6 ранку 1 січня по одному автобусу буде на маршрутах номер 13, 15, 16, 18, 19, 22, 25 та 27. Також цю ніч курсуватимуть 2 тролейбуси за маршрутом номер 11. 1 і 6 січня міський транспорт курсуватиме відповідно до затверджених маршрутів руху. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.